Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така. У нас сьогодні в гостях дуже цікава людина. Це якраз людина з тих, яких ви не бачите кожен день, але вони вас бачать, друзі. Ні, це не НАБУ, не СБУ і навіть не російські спецслужби. Це насправді, як би це правильно сказати, люди, які... Ну, як це правильно сказати? Ну, ми тут приколювалися з ним, моїм гостем, думали, як його правильно назвати, там приколювалися. Продюсер цифрового контенту, там інженер соціальних мереж, дослідник соціальних мереж. Ну, по факту, це людина, яка займається, ну, по суті, таким собі маркетингом в соціальних мережах. Тобто, грубо кажучи, досліджує вас, хто ви є, політиків, що вони пишуть, що говорять, і всі ці речі. І потім, власне кажучи, його використовують. Хто його тільки не використовує. В общем, Максим Єрьомін, друзі, привіт. Вітаю. Я максимально зловісно тебе представив, так? Да, в моєму стилі. Я ж люблю твій Фейсбук. Максим він там пише такі злобні такі замітки мізантропа, я це дуже люблю, мені це близько. Мізантропність – це, да, моя фішка. Ну, логічно. Тим більше, ти ще й з Кримбродом, тому відповідно, логічно. Ні, ну, знаєш, це жарт жартом, але коли ти, не дай Бог, втрачаєш свою, по суті, рідну землю, ну, як би, я не думаю, що це додає великого позитиву в житті, як мені так здається. Дуже залишається велика злоба на цих людей, на наших дораційних окупантів, коли тебе спочатку з одного дому виганяють, а потім і з іншого намагаються вигнати, в якому ти почав будувати нове життя. Ну, от, власне. До речі, наскільки ти віриш в те, що Крим от повернеться повноцінно до складу України і знову буде частиною України, як було? Я вірю. Я вірю. Я вірив в те, що станеться війна 24 лютого. Я навіть не сумнівався з 14-го року, що це відбудеться. Тому що, ну, головна проблема в тому, що українці просто вирішили, що війна в їх дім не прийде. Вони поставили собі парканчик, там, на Донбасі щось відбувається, якісь люди туди їздять, ну, і воюють. Ну і нормально. А ми тут будемо нормально жити. А так не працює, бо ворог не змінює свої плани. Він буде продовжувати і продовжувати, поки ми його не знищимо. Ну, це факт. Ну, добре. Давай одразу перейдемо тоді до от якраз твоєї професійної теми. Я повторюся, Максим дійсно займається дослідженнями соціальних мереж професійно. Там не будемо казати, де він там працює, бо це комерційна робота, не суть важливо. Важливо, що ця людина досить... От я ж кажу, знаєте, от є соціологи, це люди, які вивчають в real life, а є люди, які вивчають це в social media. І я вже не знаю, до речі, де важливіше, чесно кажучи. Є робота важливіша, тому що іноді, мені здається, соціологія стає дуже неточною наукою. А от вміння все бачити в соцмережах, мені здається, іноді навіть вже важливіше в сучасному світі. Чи ні? Я думаю, що так. Тому що соціальні мережі – це дуже впливовий інструмент на розвиток суспільства. Причому сказати точно, це позитив чи це негатив, дуже вже важко. Ні. Тому вже що негативних наслідків від соціальних мереж дуже багато. Дуже багато і загалом для людської психіки просто. Просто люди не здатні споживати таку кількість контенту. От в цьому інформаційному потоці просто ти споживаєш, а потім в якийсь момент кажеш, все, досить, я просто буду ігнорувати. А коли ти ігноруєш, це дуже погано. Тому що ігнорування реальності призводить до того, що ви прокидаєтесь 24 лютого і кажете, а що відбувається? Зараз от таке відбувається з твоєї точки зору? Бо мені так здається, як людина, яка теж постійно працює в соцмережах, люди в доміки. Я чітко бачу зараз по соціальних мережах, по Фейсбуку, по тому, як люди себе поводять, що ми стабільно рухаємось до 15-го року. Люди втомились. Люди, все, я вже більше не хочу, я не буду це дивитись, я не буду це слухати, бо від мене нічого не залежить. Але ж масштаби зовсім не ті. Це не зупиняє людей? Це ще більше небезпека. Але вони ж, ну, я не хочу. Мені складно, мені неприємно. Я хочу сидіти на Хрещатику, пити сидр і слухати російську музику. От саме російську музику? От саме російську музику, бо от буквально вчора я бачив відео в Інстаграмі. Ходив один блогер і запитував у молоді, чи залишились у вас російські виконавці в плейлисті. І що? Всі кажуть так. А що це був за ресторан? Видно, що людям соромно. А де це? Де це? На Хрещатику. Просто він проходив по Хрещатику і запитує. І видно, що їм соромно. Вони розуміють, що щось не так. Але, ну, робити от
позбуватись старих звичок дуже складно. Кажуть, та, ще не видалив, не всіх видалив, там, слухаю того, того. Ну, один залишився. Або кажуть, а що тут такого, ну... Вони реально не розуміють, в чому проблема слухати російську музику і ракети, які от сьогодні летіли над Києвом. Тобто тобі здається, що, ну, знову ж таки, я зараз не з точки зору там якихось наших з тобою там wishful thinking, а от реально того, що ти бачиш картину і в твоїх дослідженнях. Тобто, по великому рахунку, люд, пройшов запал 22-го року, тобто люди не готові боротися чи що. Ну, понятно, що люди там менше донатять, бо у них просто банально менше грошей. Але от ти хочеш сказати, що люди хочуть вже абстрагуватися від війни, да. Чи вони просто хочуть хороших тільки новин? Оце я дуже хотів тебе спитати. Ти розумієш, да, в чому? Не просто там, типу, ні, все, війни ні. А може вони просто хочуть саме хороших новин, а від поганих саме намагаються абстрагуватися? Так, звичайно, люди хочуть хороших новин, люди хочуть, щоб їх хтось заспокоював, хтось заколисував, казав, все буде добре. Буде в серпні концерт в Ялті, буде перемога. Тому люди хочуть слухати Арестовича. То якщо я зроблю YouTube-канал за всіма правилами, буду людям казати реальність, вони не будуть це дивитися. Тому що це неприємно. Ну, ладно. Тому що реальність... Я ж роблю, реальність, і дивляться. Реальність, вона така, що тобі для перемоги щось потрібно робити. Ну, факт. Хоча б змінювати себе. Якщо ти не йдеш захищати країну, ну, щось зроби з собою, перестань слухати російську музику, перестань дивитись російський контент, тому що в нас щонедня люди обговорюють відео там Дудя, Собчак. Оце, це для мене просто якийсь нонсенс. Я теж не розумію. І воно, от, а знову ж таки, з тими митингами. Ну от якщо в відсотковому значенні, скільки людей продовжує дивитися Дудя? В порівнянні з тим, що було до 24-го числа. Багато. Ну, приблизно, ну так от. Я, ну, в цифрах це складно. Половина, називати. Третина, дві третини, ну, я не знаю, давайте максимально укрупнення. Але, наприклад, да, відео, яке в нього вийшло таке ржачне з актором Кучерою, здається. Я не знаю, хто актор, це такий. Актор, не доактор, ніхто не знає, хто це, але він там показав картинку, от який цей русський мір. Ага. Ну, я думаю, що це відео українців подивилось набагато більше, ніж вони дивились всі його попередні відео. І по цифрах, і ну, мені так здається. Окей, а от мені цікаво, знову ж таки, з твоєї точки зору, хто дивиться російські відео? Тому що, ну, понятно, є там, може, там не дуже велика група людей, які принципово не дивляться російський контент, наприклад, я. Ну, я не дивлюсь. Я його теж дивлюся, іноді не буду брехати, але я маю на увазі, я його дивлюся з... По ми дивимось, да, з професійної точки зору оцінити, які наративи запускає, да, російська пропаганда. А от хто саме дивиться його далі? От хто ці люди? От хто вони? Давай, включив собі внутрішній Кембридж Аналітика. Хто ці люди? Ну, от портрет цієї людини. Хто продовжує це дивитися? Це різна категорія людей. Це, ну, Дудя дивляться люди. Вони ж собі зробили яку картинку, що Дудь – це якийсь еталон журналістики. Угу. Хоча він, взагалі, я не знаю, який він журналіст, і для мене він не дуже якісний, ну, да, інтерв'юєр, просто чому він сподобався? Ну, він запитував в лоб якісь питання там про розміри геніталій. І люди це, о, прикольно. Логічно. Ну, сміливий такий, да, а в нас нема. Ну, в нас зараз з'явилось багато інтерв'юєрів. Да, да, да. Але вони дивляться Дудя досі і думають, ну, класно, молодець, він класно запитує, молодий, цікавий, от він, причому ж він типу опозиціонер, хоча люди ж не слухають уважно його, і де він каже там про, як він любить Росію, підіймає за неї тости, і, ну, а про мадам Собчак я взагалі мовчу, це суто кремлівська консерва. Окей, добре, тоді от давай спробуємо, ну ладно, тут це вічна історія, російський контент, там хто що дивиться, це таке, хоча це дуже велика проблема. Це проблема, так. Ну, і, ну, насправді мені здається, це питання мови, просто питання мови. Так, поки ми... все в нас питання мови. Питання мови, якщо ти говориш російською мовою, якщо ти виріс на Пушкіні, Єсеніні і так далі, то це твій світ. Да. Ти частина цього руського міра. Якщо ти частина руського міра, ти слухаєш Моргенштерна, дивишся Дудя і там ще щось смішне з російського Ютуба, то ти частина руського міра. Тоді, ну, не дивуйся.
Що за тобою проїде російський танк. Не всі це розуміють, чомусь цю кореляцію до кінця згадається. Якщо в одному місті хтось дуже активно займався боротьбою за проспект Жукова, здається. Да. Ну, по проспекту Жукова мають їздити російські танки. Все логічно. Логічно ж? Логічно. От, до речі, як тобі здається, чи все-таки це розуміння прийшло українцям? Бо все-таки, мені здається, якщо брати соціологічне опитування, тільки частині. Частині. Ну, далеко не в нас же дуже все, в принципі, соціологічно просто. У нас є частина таких проукраїнських людей з націоналістичними більш-менш поглядами. І є частина абсолютної вати, це радянська прошивка, совєтські чоловіки. Ну, їх же не так багато вже лишилося, чи достатньо багато? Я би не сказав, що це люди виключно старшого віку. Ну, це теж правда. Серед молоді достатньо багато таких людей. І є оцей величезний шмат, який називається «Какая разниця?». Угу. Це люди, які от, ну, сьогодні туди, завтра туди. В принципі, ми як би за Україну, але якщо буде біля батьківщини матері висіти російський прапор, ну, ми це якось переживемо. І ти хочеш сказати, що цей рік нічого не змінив? Знову ж таки, якщо от відслідковувати їх діяльність? Ну, частково, скажімо так, ми перетягнули от «Какую разницу?», невеличкий відсоток, в більш націоналістичний. А вони хіба є оця «Какая разниця?»? От як людина, яка зараз так скаже досі, «Какая разниця?»? Вони є. Вони є. Всі, хто слухають Арестовича, це «Какая разниця?». Ага. Коли з одного боку пан колишній радник каже там казацький драйв і так далі, а з іншого боку тут же дістає таку дубіну і каже, мова неважлива, або там активісти це зло, або ще щось каже, він в принципі людей доводить до шизофренії, тому що він сьогодні каже одне, завтра вибачається за це, післязавтра каже інше, а потім знову вибачається за те, що вибачався. Ну, нормальна тактичка, все хорошо. Це дуже класна інформаційна тактика, щоб тебе ніхто не зловив. Добре. Тоді, от якщо говорити про соцмережі, що в них відбувається, ще дуже цікавий момент, хотів зрозуміти, знову ж таки, з твоєї точки зору, я думаю, ти це досліджуєш питання, наскільки ефективно працюють росіяни в соцмережах? Тому що, ну, ми пам'ятаємо, 14-15 роки це був треш. Вони нас реально обігрували в інформаційній війні на 100%. Вони тримали першість. В принципі, на початку бойових дій вони пробували перехопити, ну, мені здається, в них це не вийшло, хоча певні дуже успішні операції вони провели. Операція з мітками, операція з диверсантами і так далі, тому подібне. Тобто це в них вдалося. Але потім з кожним місцем ставалося гірше. Зараз у мене взагалі таке враження, що ми їх обігруємо, чи ні? От що ти бачиш в цьому плані, ефективність їх сіточок, як вони навчилися використовувати наші проблеми проти нас самих і так далі. От і ПСО – це вічне слово російське. ПСО всі вже сміються, але насправді воно працює. Угу. І ПСО дуже добре працює, воно працює в соціальних мережах. Причому люди думають, що ПСО – це має бути щось таке, там якісь фейки запускати, ага, чи там, ну, я не знаю, дуже щось страшне. Насправді ні. Головна мета російського ПСО на сьогодні – це не це просто зробити розкол в українському суспільстві. Причому на будь-якій темі. Вони моніторять все, uh-huh, що ми робимо, і будь-які такі контроверсійні теми, вони їх підхоплюють і створюють скандал. А наскільки це ефективно? От у них виходить з твоєї точки зору. Ефективно. Ефективно. Це ефективно в і може до чогось призвести. Причому це може бути від дорогих квартир у Львові в перші дні наступу. Ну, було таке, було. Да. Це конкретно і ПСО, і воно відпрацьовувалось дуже активно. Або це може бути, наприклад, корупція в Міністерстві оборони. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, є факт. Ну, да. Є розслідування, є люди, які це підтримують, да? А з іншого боку, я бачу, як в тому ж Фейсбуці працюють там ботаферми, сотні людей, ботів, є живі, є неживі, все це коментують. І, наприклад, фраза «яйця по 17 гривень», вона перетворюється на певний мем. Да, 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 і цей мем приклеюють до міністра, і потім використовують. Будь-яка тепер новина, яка виходить про Резнікова, вона коментується: що там яйця по 17 гривень? Я навіть під своєму відео це бачу вже. Це і ПСО. Воно так працює. Вам треба висміяти людину, дегуманізувати його, в принципі. Угу. Хоча чи є він таким прям страшним злом, в цьому ще треба розбиратись.
Ну, пан Резніков, це одна велика тема. Тут, знаєш, багато в студії було людей, які дуже добре знають. Але воно працює на людей. А люди – це соціальний розкол. Влада погана, люди нещасні. Ми страждаємо, ми воюємо, а влада наживається. І з одного боку, журналістам потрібно це висвітлювати, звичайно, бо ну, це робота. Треба показувати, треба боротися з корупцією. А з іншого боку, ти в певному розумінні даєш їм інструмент. Ти даєш їм інструмент, як маніпулювати українським суспільством. Окей, ну от, а що, не треба було Юрію Ніколову мовчати про ті яйця по 17 гривень? Ну не треба ж було мовчати. Це складна така моральна дилема, да, зробити цей вибір. Чи стане це небезпекою? Ну, я тобі зрозуміти. Це небезпечно, я тут точно можу сказати. Ну, я тобі приведу але цифри. Але що з цього більш небезпечне? О, дивись, буквально, по-моєму, це вчора чи позавчора Центр Разумкова опублікував дослідження, не знаю, бачив ти, не бачив, де, це, здається, зеркало тижня йому замовляло дослідження. Значить, там 200 чимось тисяч респондентів, ну, тобто більш-менш релевантне дослідження. 84% опитаних заявили, що на часі говорити про корупцію. Бо саме корупція руйнує єдність, не дає перемогти, руйнує стосунки з західними партнерами і так далі. Тобто, ну от є суспільний запит. Тобто люди цього хочуть. Ти ж сам казав, що люди зараз прагнуть вже внутрішніх сречей. Да. Люди цього... Це пролетаріат. Пролетаріат хоче покарати владу. В будь-яку владу. А чому ти думаєш, що це саме по пролетаріату? Дивись, насправді був суспільний договір. Ми не чіпаємо владу, бо влада зараз воює. Ну, вибач, ми ж не можемо не бачити те, що відбувається у цій владі. Ми бачимо, як ця влада оновлюється, ми бачимо, як ця влада на словах робить одне, потім виходить зовсім інше. Я вже мовчу про конкретні корупційні речі, які там довести там складно, не складно. Тобто, ну, тобто люди це бачать, у них визникає ідіосинкразія в голові. А чому ми маємо про це мовчати? Щоб що? Ми ж не русські, у яких завжди не на часі. Понімаєш? Тому що враг у ворот. Ну, все, з іншого боку. Все правильно. Але... Розслідуючи це, ми даємо інструмент для російської пропаганди. І вони дуже успішно ним користуються. Просто, наприклад, ще один там кейс, який це історія з гуманітаркою. О, от це прям читаєш думки. От, була історія, були якісь розслідування, когось там покарали, не покарали, була. І далі це перетворюється в якусь страшну історію, тому що виходять люди, ну, я, наприклад, є більш страшний інструмент, це TikTok. TikTok – це взагалі… Зло. У кого встановлений TikTok, я вам скажу, що ви психіку свою не збережете. Чому? Ну, у мене його немає, про це… Це така маніпуляція. Ви створюєте там собі свою бульбашку, ви в ній живете, а з іншого боку у вас може просто бути потік відео, які будуть розказувати, як все погано, яка погана влада, що вона робить, і ви просто будете щоденно споживати якийсь жах, ви будете, на чорта мені все це треба. Так а чому тільки в TikTok-у, що так не можна в Телеграмі підписатися на відповідні канали чи в Фейсбуці? Можна, чи але тут ти підпишешся, ти можеш підписатися, а тут TikTok сам все визначить за тебе. Там так. І, наприклад, історія, яку я от особисто там знайшов, чувак ходить про одній мережі супермаркетів, знімає відео і показує, оце гуманітарка. Я працював на складі, я це все фасував, оце все гуманітарка. Ну, я, наприклад, знаю точно, що це в цій мережі продавалося ще до війни. Угу. І він це робить. Потім я знаходжу його, знаходжу ще якісь відео, я бачу, що ця людина ну, не зовсім психічно здорова. І він там ходить, продавців цих тролить, ну, займається такою ерундою, поліцію викликає поліцію, починаються якісь скандали, все це знімається. І там сотні ботів, який жах, дякую, що ти це робиш, в цьому винна влада, треба цю мережу бойкотувати. Там все. А що таке бойкотувати мережу? Мережа – це десятки тисяч робочих місць. Вони зараз працюють по наших найбільших таких підприємцях, тому що там Епіцентру, Сільпо і так далі. Ти можеш навіть, що це ще може бути і сплановані історії дуже часто. Так, да, це дуже. Ну, по Новій Пошті зараз абсолютно спланована історія, іде такий хейт в тому тіктоці. Господи, що їм уже не те, да, Нова Пошта зробила? Там жах, ми не задоволені. Я ніколи не піарю, просто… Так, да, я теж просто, ну… У мене ніколи не було ніяких ситуацій, але там просто відео за відео, яка погана пошта, як вони не довозять, як вони беруть великі гроші і так далі. Хм.
Цікаво. Вони хочуть на цій соціальній темі збурити людей, гуманітарка, а потім я приходжу в ту ж мережу, щось купую, і поруч зі мною стоїть жінка, а з нею чоловік військовий. Так. І вона підходить, там лежать макарони, які там продавали ще з продавніх часів. Вона каже: ну отже, бачиш, оце гуманітарка, нічого не написано українською. Бачиш, які, яка сволота вони що роблять. Поки ми там воюємо, вони тут наживаються. Це ніяка, звичайно, не гуманітарка. Да. Ну, але це працює. От люди. Але звідки все це йде? А ми згадуємо, як теж НАБУ влаштовували обшуки в Харкові, в Запоріжжі. Ну, я мовчу, скільки мені писало людей, причому цілком перевірених людей, про величезні розкрадання гуманітарки. Згадай, тіла депутатка від «Слуг народу» по Запоріжжю, яка навіть вийшла на знак протесту з фракції. Ну, я забув її прізвище, сорі. Пам'ятаєш, вона відео ще записувала там тоді. Тобто, ну, сказати, що цієї підстави нема. Підстави є, але покараних нема. Ну, тобто, так, виходить, що є, тільки є якийсь факт, і якщо цей факт не довести в суспільній свідомості до якогось логічного завершення, росіяни в нього як реп'ях вчепляться і будуть крутити. Правильно розумію? В тому і проблема. Вони не вигадують ці факти. Вони беруть якісь, от, щось там що існує. Було. Хтось там здавав якусь квартиру по завищеній ціні. Було, і з цього перетворюється просто загальнонаціональний скандал. Так, да, це проблема. Або були змагання, наприклад, в тому ж тіктоці були змагання, а кому гірше? Харкову, Києву чи Херсону? Йохай, і там в коментарях люди, а от нам в Харкові набагато гірше, а ви в Києві нічого не... Постійний хейт, звичайно, на Київ, тому що Київ – це столиця. Ага. І треба... І ППО – це все в Києві? Да, так, все ж. Чого ж ви всі патріоти звезли в Київ, поставили? Щоб охороняти Раду. Отут якраз і дуже хороше питання виникає, тепер реакція, як на це реагувати, тобто, чи може його треба заборонити, там, не знаю, боротись. Як реагують самі соцмережі на це? Розумієш, хороше питання. Ніяк не реагують, да? Тобто їм пофіг. Соцмережі ніяк не реагують. Люди... Вони американці, я не про TikTok навіть, я про американські. Ну, от американці спробували TikTok. Чим закінчилось? Ну, ми ж не знаємо поки що, чим воно закінчиться. Ну, TikTok це точно контролюється китайцями. Він точно... Там можна штучно підіймати відео. Як? То, я не знаю. Але якось... Це інструмент, який у когось є, але точно можна. Тобто це відео, наприклад, з чуваком, який ходить по мережах, ну, в нього нема таких, у нього багато відео, але це відео набрало там якісь сотні тисяч переглядів. І ну, найцікавіше, там десятки тисяч коментарів, а це дуже дивно. Добре, дивись, от дуже важливо, ми з тобою вийшли на от на цей, це, до речі, ти прямо от про дуже правильно мені підмітив, я навіть змушений сказати, що я це не зовсім то помічав, своїй упоротості на якихось там, знаєш, військових питаннях, а це, до речі, дуже важлива річ, дякую, дуже підказав, що дійсно, знову-знову росіяни витягають карту зубожіння, ну, як завжди, і цю всю історію закидають. Дивись, а от з приводу влади, якщо перевести на владу, дивись, я бачу, ну, це не те, що тренд, я бачу це запит навіть по своїй аудиторії, люди дуже злі, що не карають до кінця, насправді, дуже багатьох представників старої влади або тих, хто з ними там співпрацював і так далі. От, ну, банально, і це ж логічне питання, наприклад, а чому Шуфрич не сидить? От, вообще, то есть, у вас реально приходить Шуфрич в парламент, ну, ти згадай цей закон 5655 про будівельну історію, де 228 голосів, два голоси дає ОПЗЖ, Німченко і Шуфрич. Це не просто люди, які були прибічниками Медведчука, це люди, які з ним, я не знаю, ну, з 90-х років ще. От. І виникає питання, окей, друзі, а чого їх не... чому все в порядку у цих людей? І ти хочеш сказати, що це теж росіяни можуть використовувати таку тему, чи ні? Чи це вони не різуть, бо все-таки це реальні російські агенти, їх не чіпати не треба. І пушить цю тему, от мені просто цікаво. Вони це використовували, але там же ж проблема в нас, ну, у нас же не перший рік іде війна. Угу. 9 років іде війна. Так. В нас в парламенті і досі є фракція якихось незрозумілих людей, ригів, ОПЗЖ, які вони там щось кудись бігають, міняються, перевзуваються, але вони, ну, вони ж не зміняться. Не зміняться. В нас і досі дорогоцінний наш пан Шуфрич є очільником комітету зі свободи слова. Це просто... Ну, це ж дурдом. Реально, ти просто... Це дурдом. Ми в такому якомусь стані лайтової шизофренії перебуваємо. Да, ну, у нас тут війна, ми боремось з Росією. Медведчук ми враг. Прощаємося з... Дуже класно, що ми прощаємося з Великою Отечественною війною. Угу. А тут у нас Медведчук. Льовочкін. Льовочкін не з'являється в тому раді, але ж він є. Все. Є.
Всі на місці. Вони так, є. От це от мені просто цікаво. А цю окей, соціальна от несправедливість супер. Це дуже важливий наратив, от ти це... правильно сказав. А це вони використовують якось чи ні? Бо от окей, от я розумію, що треба себе фільтрувати, теж згоден. Ну що нам мовчать про це? Чи нам мовчать про те, от коли ти дивишся, як працює зараз Верховна Рада України? Так, я мізантроп і скажу, що от до попереднього президента багато там у всіх претензій. У мене найголовніша претензія до Петра Олексійовича, тому що за його каденції не були повішені всі регіонали. От це найбільша моя претензія. Більше я б йому пробачив все, що завгодно. Ну, але так, це, Патураєв теж так казав? Для мене це головне. Згадай, як Микита Патураєв перед війною Я ж нещодавно репостив і відмічав пана Патураєва. А він відповів щось? Ні. Що, наче ж в нас воєнний стан, може, давайте, хоча б, давайте хоча б когось вже. Але тиша. Тому що вони ж вони знайшли там якісь точки дотику. От ти розумієш, ну от знову ж таки, мені от дуже цікаво зрозуміти, ну, от як це можна використовувати, от знову ж таки, чи є якісь... От як пройти оцією містилою харибдою там суспільного осуду, грубо кажучи, і того, щоб це не використали росіяни? Ти дивишся на Верховну Раду, ми згадали, як там Шуфрич. Ви можете взяти будь-яке скандальне голосування, от будь-яке, по будь-якому законопроекту, який викликає величезні питання. І ти одразу бачиш, що за нього голосує «Слуга народу», і теж не вся, до речі, а решта голосів їм добирають. ОПЗЖ, як воно там зараз називається, забув там, «Миру і справедливість». Миру і розвитку там допомагає їм довіра, де половина ригів сидить, де там сидять людішечки, які там прекрасно співпрацювали з усіма там можливими владами і так далі. Там, не знаю, сидять там всякі там. І от ти дивишся там якихось люди, там, наприклад, і вони, до речі, ще зараз їх починають крутити дуже часто за допомогою це на єдиному телемарафоні. Там ти дивишся, там, наприклад, люди там, от стоїш довіри, я там вчора рився в телемарафоні. Бачу, сидить жіночка, там, гуглю, ой, це Лариса Білозір, фракція там «Довіра», а потім Микола Кучер, там «Довіра», ті, потім дивишся це з Вінниці, ребята, ага, вони допомагають цим, вони дають, вони голосують «Слугою народу», вони, типа, це, вони сидять фракції з ригами, і так, і от, ну, це ж теж неможливо, щоб люди ж те бачать чи ні? Ну, тобто, як, от, як тут пройти між цією стилою харибдою, поясни, будь ласка. Ну, тобто, як тут журналістам себе з тої точки зору поводити, як нам? Тому що, ну що ж, нам мовчати про цей треш? Щоб росіяни це не використали проти дебілів? Я вибачаюся, дебіли почнуть. Я не думаю, що про ОПЗЖ треба мовчати і треба їх звідти викурювати з парламенту. Більше їх там не має бути. Але й не має бути якихось нових сил, які... Ну, в нас був, я не знаю, можна його прізвище взагалі казати, пан Шарій. Він тільки не пан. Так от, його величезна армія фанатів, вона куди ділась? Не знаю. Ці люди, я ні в якому разі не повірю, що цих людей можна вилікувати. Вони ніколи не змінять своєї думки. Це дуже специфічна аудиторія. Вони іначе і не проросійські, і не проукраїнські. Це просто такий конкретний деструктив, те, чим він займався. Ну, і займається завжди. Хоча там зараз перевзувся трошки. Але це саме така деструктивна категорія людей, які просто ми проти України. Ми хочемо якусь тут Росію, але під українським прапором. Якось так. От знову ж таки, от мені просто дуже цікаво зрозуміти, ну дивись, от, з точки зору твоєї, от це, як ти оцінюєш там реакції людей в соціальних мережах і так далі. Наскільки продовжується історія з неприйняттям олігархів? Тому що це свого часу, це ж теж дуже провідна тема, завжди була в російській всіх діях. Взагалі, в будь-яких популістичних історіях, ну, росіяни історію з олігархами завжди теж використовували на раз, два, три, і Володимир Олександрович використовував свого часу. От як зараз це працює історія? Це той самий наратив соціального розколу. Тобто він теж продовжується? Влада, олігархи по один бік, народ по інший. І росіяни це будуть постійно використовувати. Тому що при всій нелюбові до якогось олігарха, він там дає десятки тисяч робочих місць. Да? Ну, дає. Просто взяти його і отак от прибрати неможливо. Ну що, можна? Навіть пробувати. Можна створити певні правила, да, і змусити його їх виконувати. Ну.
Тоді ж самому треба. Да, але те, що росіяни будуть постійно це використовувати, ось дивіться, от він наживається, там вілла в нього якась, а ви страждаєте. Цей базовий наратив російської пропаганди, що українці хороші. Ми вас любимо, дорогі хахли, але ваша влада погана. Давайте щось робіть з цим, виганяйте її. Ну, хорошо, окей. От тоді от дуже цікавий момент, знову ж таки. Ми прекрасно розуміємо загальну логіку подій, що якраз таки діюча влада дуже хоче залишитися на другий термін. Ми розуміємо, що у них вже йдуть планування виборів після війни. Зеленський вже прямо говорить про те, як він збирається. Ну, ти ж, я думаю, бачив в інтерв'ю Washington Post нещодавно, де він сказав, що 90 днів після закінчення воєнного стану, і ми зразу робимо вибори. Понятно. Очевидно, щоб ніхто не встиг до них підготуватися, до цих виборів, окрім них самих. Ну, тобто, все доволі стандартно. Ми бачимо, як іде процес зачищення, скажімо, всіх конкурентів, як зараз іде накат на мерів. Як би там, я, не дай Боже, щоб я захищав Труханова чи Мамая, чи Атрощенка. Питання не в тому. Питання в тому, що це система. Питання в тому, що вони всіх мерів, які їм не вгодні, вони починають мочити. Іноді є за що, без питань. Не, навіть, я думаю, на кожного мера можна знайти за що. Але знову ж таки, питання, а що далі? А хто на їх місце? От чому питання. Ми бачимо, як так само влада продовжує домовлятися, пробувати з різними олігархами, які, ну, скажімо так, не проявляють надто великої політичної там якоїсь там, не знаю, незгоди. З одного боку, вони там, значить, зарубались уже окончательно, мочать Живаго, вони мочать Фірташа, да? Але ми бачимо ніяких питань Польовочкіну. А що то я смотрю, Рината Ахметова у нас ніхто вже не трогає, з ним уже теж все хорошо. Коломойського чуть поскубали, ну, вроді як теж в сторону відкинули. У Касюка все ідеально на Вінниччині, я ж кажу, у нього там своя карманна фракція Довіра, ці от ребятки, які підголосовують Слугою народу, все чудово. Ну, ти розумієш, да? І мені просто цікаво, ну, от з твоєї точки зору, от придумай якийсь правильний наратив, як нам з цим всією фігньою боротися, при цьому, щоб, знову ж таки, потім це все не піднімало на вили чергові Антони Гури, і не бігали, кричали, давай всіх на вили, олігархів нафіг, заканчуємо війну, во всьому виноват проклятий Зеленський і наркоман. Ну, от що, як це пробігти? Це дуже складне питання. А ти думав, я тебе легкі питання буду задавати тут? Це питання вибору, насправді, коли тобі потрібно як журналісту виконувати, ну, свою роботу. І дійсно, да, є факт, олігархи наживались, створювали. Да. Є факт того, що вони там, хтось співпрацює там з Росією, хтось продає щось в Росії. І з цим треба щось робити. А з іншого боку... От ти сказав, так. І все ж правильно. От як з Червінським історія, понімаєш? Яку ми у себе на цензурі теж брали. Це взагалі дуже складна історія. Да, але з іншого боку, ну от дивись, Червінський, абсолютно ніхто там його не вигороджує, це СБУшник, що знати з наших СБУшників. Але ми ж прекрасно бачимо, що йому шють, на яких умовах, як це відбувається. Тобто, коли приходить начальник безпосередньо цієї людини і каже, ребята, я командував цією операцією, я командував, я давав візу. Суд навіть відмовляється його слухати. Просто, щоб закрити людину, яка одна з них діячів справи вагнерівців. І от з одного боку, це погано, коли ми критикуємо Верховного Головнокомандувача під час війни і нагадуємо про те, як він себе поводив і як це все сталося так. Ну, напевно, це не дуже добре. А з іншого боку, що ж нам мовчати, коли ми бачимо, що у нас виходить, у нас тільки один переможець, Володимир Олександрович Зеленський, а всі остальні, це так, погулять вийшли. І війну ми виграли, тому що він не втік з країни. Ну, от і що робить? З їх боку, це теж дуже дивна історія з Червінським. Для чого взагалі? Вони ж прекрасно розуміють, що це буде соціальне збурення. Вони це розуміють. Бо вони бояться, друже. Бо вони прекрасно розуміють, що випливає правда про те, що ти реально, я не знаю, чи Зеленський, я думаю, що Зеленський, навіть моя особиста точка зору, я не думаю, що Зеленський прям зрадник. Він не зрадник. Але поруч у нього є прекрасна людина на прізвище Андрій Єрмак, який, я не знаю, чи він російський агент, але те, що він був тим каналом комунікації з Росією, це факт. Я не знаю, чи він свідомо якісь речі робив, чи там дійсно вірив щось, не знаю. Але, ну, от вони бояться цих людей. От вони їх так тупорило закривають. Мовчати про це? Ну от камон, от що робить? Мовчати про це? Не розказувати людям? Тому що, да, звичайно, я бачу, як у мене під відео, як ти правильно кажеш, прибігають російські боти і починають писати «Правильно, напалю всіх!» Я це баню. Ну але, ну не говорити? Оце теж не варіант. Погодься. І? Як до якого ми висновку приходимо, розумієш? Ні, ну серйозно, це дуже важливе питання. Ми приходимо питання. До висновку такого слова, як медіаграмотність. Але ні, медіаграмотність нема. Цікавить тільки нас. От людей, які споживають заголовки новин, не цікавить медіаграмотність. У них немає часу на це. І вони не будуть цим займатися. Вони читають там Зеленський,
хоче посадити Червінського. Все. Ага. Чого він хоче посадити? Тому що він винен там в історії з вагнерівцями. А, давайте його скидати. Складний мезальянс виходить. Ну, тут проблема в тому, що журналістам треба про це завжди пам'ятати і намагатися якось цим обережніше працювати. Тому що просто якийсь... У нас же зараз журналістикою править СММ, клікбейт, тому що нам потрібні переходи. Ну, хоче жити, вміє вертеться. Нам потрібні переходи, тому ми пишемо такі заголовки, а люди читають виключно заголовки. Так було завжди, давай скажемо чесно. А що, коли газети були, стає, так люди не робили? Стає все гірше. Ну, це таблоїдність така. Тому що, ні, просто потік новин, він стає неймовірний. Максиме, а ти що думаєш, що я тобі пояснюю? Ти не знаєш, як раніше? Ну, тобто, понятне діло, що ти два заголовки поставиш. Як влаштований Всесвіт і... Бабушка закусила дедушка і показала сиськи. 18+. Тільки сейчас. Молния. Ну, ясен перед, що будуть клікати на це. Я вчора на ТСН читав. Але я тобі зізнаюсь, я сам тепер змушений іноді до раз, думаю, зроблю капслоком заголовочок, щоб люди більше побачили. Ну, це така певна таблоїдність. А як по-іншому робити? Ну, типу, якщо ти хочеш хоч трошки зберігати... Такі нові правила соціальних мереж. Ну, я і веду до того, що я досліджую соціальні мережі, і я думаю, там, може, до кінця цього року або в наступному я все ж таки видам книжку про соціальні мережі, про те, наскільки це дуже небезпечний інструмент. І... Людям не сподобається вона. Я придумав тобі ще одне звання. Social Media Killer. Це треба буде записати. Ну, типу того, так. Да. До речі, от якщо ми з тобою вже про медіаграмотність заговорили, от одна штука, яка мене просто мені продовжує виносити мозок, це поведінка, знову ж таки, нашої влади в соціальних мережах. Тобто ми пам'ятаємо, вони приходили на лозунг, що журналістів не потрібні, вони будуть це соціал-медіа робити. Ну, тобто, є Андрій, знову ж таки, Єрмак, наш любимий персонаж, який, от, я не знаю, от будь-що, що відбувається, має обов'язково прореагувати. От, наприклад, іде ракетна атака. Єрмак коментує ракетну «збиваємо». В офісі збиваєте. Ти хто взагалі? Ти хто? Ти секретутка президента? Ти взагалі хто? Ти воєнний? Ти ППОшник? Чому ти взагалі? Ну, понятно, у них є своя сіточка, яка це все розганяє. Але, ну, так, чорт би з ним. Ну, тут питання до їх комунікаційників. На чорта ви це робите? А воно діє чи ні? От з точки зору медійності, популярності, цитованості. Оця от історія, коли на кожний пункт воно діє лише на те, що воно бісить Фейсбук-спільноту. Фейсбук так, що таке Фейсбук? Фейсбук – це теж бульбашка, знаєш. Ну, але вона працює. Фейсбук-спільнота трохи впливає. А Телеграм – це впливає. Що? Телеграм – це більш мовчазна історія. Да. Телеграм – це істерія під час повітряної тривоги. Летять. 10, 100, 150, 500. А? Вибух. Вибух. Там, ой, вибух, не вибух. Тут. І людина оце сидить. Ну, це правда. Це правда. Окей, я просто до чого це потягну. Чесно, я обговорювати Єрмака – це вже просто мовітон якийсь, не чесне слово, підвищити. Але, от, що мене дуже сильно бісить, ну, чуть-чуть менше цього стало, але воно досі є. Тобто, я так розумію, що стоїть величезна мережа цивільних чиновників, називаємо їх так, які розуміють, що не якщо Офісу Президента можна таким займатися, коли будь-який клерк може коментувати будь-що і тупо хайпувати на істерії, да? То сидять, знову ж таки, ну, це от, пам'ятаєш, наш незабвєнний, любимий, да, господин Гайдай, мій любимий, луганський колишній голова ОДА. Там багато було таких, ну, мій любимчик – це вінницький Борзов. Пам'ятаєш, я от ніколи цього не забуду, десь в січні, здається, чи в лютому, під час одного з таких серйозних повітряних нальотів, цей персонаж додумався, це ж тоді колишній КВНчик, він здається, чи хто він там, да? А хто у нас зараз колишній КВНчик? Ні, ну, да, друг Володимир Олександрович, все, як ми любимо, короче, да? Так от, значить, він пише твіт. Над Вінницею іде повітряний бій, тримаємо кулаки. І половина Вінниці одразу біжить, короче. Виїхала. Бром, тому що, ну дивись, як люди читають, що таке повітряний бій? Це що, значить, літаки прорвалися? Ну, значить, зараз будуть бомбити? І от ніякої відповідальності, нічого нема. Що з цим робити взагалі? Це, ну дивись, знову ж таки, можна говорити там стратегічні комунікації і так далі. Ну окей, ну от хто цим взагалі має керувати? Подоляк? Воно не кероване.
Так, ну, але ж це... Тому що ці люди, вони хочуть бути в інформаційному просторі. Угу. Звичайно, у них є така потреба. Вони політики, їм треба бути в інформаційному просторі. Вони понаймали собі комунікаційників, які не дуже з головою дружать. О, ми будемо коментувати прильоти, ми будемо там коментувати ще щось. Хоча ви до цього не маєте ніякого... Оце класний останній кейс, це Верещук і Лубінець. Да, це просто ідеально. Виходить омбудсмен і каже, робіть все, щоб зберегти своє життя. Беріть паспорти на окуповані. Виходить території. Наша... Через день буквально. Мадам Верещук. Віце-прем'єрка ціла. Ціла віце-прем'єрка. І каже, ні, з таким, як вона вміє, запалом, будьте патріотами, не беріть паспорти, спаліть себе живцем. Ну, на наступний день продовжуємо історію. Це ще не все. Виходить знову омбудсмен, каже, ви що там, зовсім попухлі? Ми за людей. А потім виходить знову Верещук і каже, ні! Вона відстоює свою патріотичну позицію. Да. Це такий вже патріотизм головного мозку. Тому що людина не була в окупації, вона не знає, що це таке. І вона може собі таке дозволити. Але ну, я як людина, яка виїхала з Криму, тому що я не взяв російський паспорт. Якщо ти там залишаєшся, без тебе немає варіантів не взяти цей документ. Ну, ти там ніхто. Ну, звісно. Оце якраз до питання комунікації, розумієш? Ну, тобто, в тебе або ти виїхав, або ти залишився і прийняв реальність. Тут мене, чесно кажучи, я навіть не хочу обговорювати заяви мадам Верещук, тому що це просто, ну, мадам Верещук. Як говорила Маргарита Сім'я. Ну, Маргарита... Як там? Ну, Ірина Верещук, ну камон, да. Перефразовуючи, да. Але мене от, з точки зору саме комунікації і того, як це в соцмережах відбувається, як це врегулювати? Тобто, ну, понятно, що от є стратегічні комунікації, але це, напевно, не про це. Хто це має керувати? Міністерство інформаційної політики, не знаю, Подоляк, як людина, яка керує медійкою формально в Офісі Президента, щоб ніхто не ляпав зайво язиками. От що, особливо в соцмережах? От як це зробити? А як вони будуть це контролювати? А от висилати темники? Слухай, ну я не про темники, але слухай, ну під час війни можуть бути тези якісь. Тобі скажуть, вони настільки... от так ти не говориш, крапка. Вони настільки бояться якогось коментування, що у них від Офісу Президенту постійно в ефірі марафону Подоляк, Подоляк. Був Арестович, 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 тепер Подоляк, Подоляк, Подоляк. Ну хорошо, це медійна фігура, хай говорить. Так, ну, окей, ну типа. Неможливо ж стільки коментувати. Можливо. Ну, знайдіть когось, хто буде ще коментувати. Так у них он цілий телемарафон ходять, коментують. Так там, ну от, такі коментатори. Ну це, до речі, теж от весела історія. Так, зараз позиція там Подоляка, яка змінилась теж дуже сильно, і він все правильно коментує, все класно. Але ж він не зможе контролювати всіх мерів. Але ж є державна якась система, яка має говорити, що, наприклад, там цивільні чиновники, ну, не треба, коментують треба, того. Треба, значить, звертатись до Михайла Федорова, щоб він зробив якийсь... Так це ж не його сфера відповідальності, взагалі, так якби. Він же за цифрові історії так відповідає. Так от, хай зробить якийсь цифрову реформу в комунікації. Є темник, да? Да, є темник. Ну, вони ж скидають в чатик свої партійні наративи, що їм треба комунікувати. Ні, ну да, ну так та всі так робили, тут таке не треба. Просто мери і Офіс Президента – це в нас не єдиний організм, ну, це в нас конкуруюча організація. Є, згаданий Борзов – це не мер, це керівник Вінницької ОДА, і... це президентська вертикаль влади, яка призначена президентом. Якраз в чому проблема, я не говорю, йому Подоляк, мовно кажучи, може позвонити і сказати, ти що, оборзів? Ти що взагалі собі дозволяєш під час... Ну, це суто людський фактор. Що попало? Я побачив новину, зараз мені треба щось прокоментувати, бути в інформаційному просторі, я зараз напишу. Це як люди, які викладають роботу ППО, потім кажуть, ну і що? Ні, ну сьогодні там вибачалась одна вже. Так бачу, і будуть вибачатись. Всі. А потім дивишся, вже в російських пабліках всі відоси є. А от реально люди не розуміють досі, да? От купа людей не розуміє, що не треба викладати відоси прильотів. Я думаю, що це якась така вже зовсім тупість, тому що я просто, ну якийсь інстинкт самозбереження має бути. Ну, напевно. От в мене немає такого бажання, коли над моїм будинком летять ракети, а вони там регулярно пролітають, вийти на балкон і це знімати. Я якось щось хотів би вижити. А люди щось, ну летить ракета, він стоїть, знімає. Він не думає, що над ним можуть її збити, уламок попаде. Був такий же випадок.
була людина на балконі, стояла, знімала і уламок ракети. Зачем це викладати в інтернет? Ну, тобто, зняв десь, я скажу відверто. Контент-мейкери. Друже, де, ти дуже думаєш, мені фотки зразу не скинули всього, що вчора було? У мене в третій ночі вже отакі кількість фотографій. Ну, так скидайте. Ну, але ж ніхто не викладає цього. Ніхто з моїх ні друзів. Ми такі, ну що там, да, от бачиш, сфоткалися. Але ж ніхто це не виклав в соцмережу. Контент-мейкери. Треба, ну, сторі, це ж тема для сторіс. Ти ж не знаєш, тобі, ну, сніданок ти виклав, в кафе сходив, виклав. Ну, треба щось таке цікаве, а тут в тебе будуть перегляди. Всі подивляться, а ще й зацитують десь в пабліках. А може і підписники прийдуть. Ну, чесно, я... Це я... залежність. Це наслідок от, соціальних мереж, і це залежність людей. Нам потрібні підписники, лайки. Коротше кажучи, ну я все-таки прихильник того, що якраз держава має вибудовувати чітку систему, і особливо на час воєнного стану просто мають бути конкретні люди відповідальні, які щось говорять. В принципі, тут стало трошки краще останнім часом, дійсно, треба визнати, під шквалом критики, повторюся, Борзовий, Гайдай, там, як це, Хмельницький теж, що був любитель там поляпати язиком, багато було таких. Ну, вони хоч трошки стали пельки свої затикати і чуть-чуть менше коментувати, ніж треба. Ну, я оце, вибач, я чому про цього Борзового згадую, тому що, я не знаю, я просто пам'ятаю, у мене реально тупо штора впала, коли я побачив це. І реально, я бачу, що в Вінниці паніка починається. Ну, як можна таке було написати? Ну, от як? І він же навіть не вибачився перед людьми за це. Ні на грам. У нас ж є Міністерство інформаційної політики. Ну, воно ж для чогось існує. Це ти про Ткаченка? З оцим от? Да? Ми пам'ятаємо, да? Ну, от такі комунікації. Ну, це ж можна було подумати, що ви робите. Але ж ніхто не подумав. Не знайшлось людини, яка подумала, що це буде... Система все одно має бути, розумієш. Я розумію, що треба виділяти особистий піар, оце те, чим займається господин Єрмак, і от ці всі ребята, які публікують подібні пости, від комунікацій державних, які мають бути. Люди мають розуміти, що відбувається. А ми бачимо, наприклад, постійні спроби влади в усіх незгодних містах зробити військову адміністрацію, і щоб військова адміністрація перша бігла коментувати. От на Києві це, по-моєму, як найкраще проявляється, от погодься. Таке враження, що мер, що КМДА і КМВА просто у них змагання, хто перший прокоментує події. Причому найчастіше я не розумію, чому КМВА коментує речі, яких взагалі не стосуються. А коли пан Тимошенко з Кличко намагались прокоментувати ракетний удар по пішохідному мосту. Так, да, це було, звісно, епічно. Поки той поїхав на Володимирську, той бігом пішки побіг зніматись на фоні моста Кличко. Ну, коротше, я є, кажу... людей оце залежність соціальних мереж, цитування, лайки, реакції, коментарі. Хочеться, треба. Хорошо, твоя порада, що робить простій людині во всьому цьому бідламі, про який ми з тобою так сумбурно говорили? Знаю, спробувати все ж таки якось підвищувати рівень медіаграмотності. Що це означає? Ну, розуміти. Досі є люди, які підписані, наприклад, на російські пабліки, тому що треба мати альтернативну думку. Його не буває. Ну, мати альтернативну думку – це класно, але мати це ворожий... пропаганду да, ворожу. І потім сидіти і думати, ви все одно почнете сумніватись. Ну, є таке. Ну, ви почнете думати, ну, а може раптом так воно і є. Може, це ми напали на Росію. Тобто не читати російське взагалі нічого, точно, ніколи. Да. Ну, і не читати твіттер Андрія Єрмака, да? І тому що це, ну... Ну, і виключно як комедійний контент. Комедійний. Так. Да. Ну, і включати при цьому смайли. Цього, господи, як цей британський комік, там дам-дам, тара-та-та-там, та-там, та-та-та-там, там, тара-та-та-там. Такий кругленький. Пам'ятаєш, як же його звали? На Монті Пайтона, другий оцей. Бенні Хілл? Да-да. Всі все комунікують, всі коментують те, що їм не потрібно комунікувати. Коротше, друзі, ми прийшли до висновку, що нам... Друзі, це стандартний висновок, до яких ми дуже часто приходимо в цій студії, тому, в принципі, нічого оригінального в даному сенсі ви не почули, але, ну, цікаво, як завжди, це проговорити з новою людиною, так би мовити. Це був Максим Єрьомін, дослідник наших соціальних мереж, бренд, як би це сказати, social manager. О, я тобі ще одне придумав. Це вже щось нове. Я вже прям, знаєш, мені аж цікаво тобі попридумувати красиві визначення. Ну, це ми потім окремо, за окремий прайс, так. Да.
Дякую тобі дуже за те, що знайшов час. Дякую за розмову. Побачимось, почуємось.